выпустили повитренный десант, значит, побороться в один из населенных пунктов, на якусь застережену теж велика кількість доріг. От, і перерізана дорога основна, коли здійснилось забезпечення, і, в принципі, захід більшої частини цих дивізій в район, то, в принципі, ворог взагалі втратив будь-яку спроможність до супротиву. Боретесь з ворогом, який технічно нас переважає, але ж абсолютно він нам поступається і силою духу, і бажанням захищати свою землю, тому що він агресор. Ми розуміємо, що Київ, як і Харків, це є пріоритетом для Російської Федерації. Тому багато що роботи. Ми зараз робимо роботу на дешевки, які в нас були. Ми постійно з паном генералом проїжджаємо по цих районах, де знаходились російські підрозділи, для того, щоб подивитись, що саме вони робили, як ми вивчаємо їхню тактику.